винесений, а в результаті спільних дій. І ми вчора, правильно сказав колега наш Соловей з Укропу, до речі, його сьогодні немає, ми його теж запрошували, що він вчора виступив, каже, це дивіться, залишилися ті, кому не байдуже, що відбувається в області. І так і вийшло, що фракція «Батьківщина», фракція «Укроп», СДП, я вибачаюсь, поки ж хотів сказати про простих людей, і «Свобода», рідне місто, і частина від БПП, ті люди, які дійсно важливо залишились так. Юрій Миколаївич, ми ж самі бачимо, що навіть в тій пропрезидентській партії залишилися ті люди, все рівно, в залі буде 3-4 чоловіка, які голосували, які відповідальність за область відчувають. Дивує позиція опозиційного блоку, чесно кажучи. До кого вони в опозиції, ми не можемо зрозуміти. Як БПП, так і вони. Його навіть, правильно сказав колега, вчора були питання по фізичній культурі і спорту. Голова їхньої комісії, колега Олексій, бере, виходить, навіть не голосує за ті питання, які ж він сам вносив на цю сесію. Тому що, ну, то чия позиція є антиукраїнська, наша чи їхня. Так що, більше коли нема. Якщо є запитання, будь ласка.